І ще одна спортивна новина. Харківські боксери завоювали 5 медалей чемпіонату України. Змагання відбулись у Кропивницькому. Про це повідомляють в управлінні у справах молоді та спорту Харківської облдержадміністрації. Участь у чемпіонаті взяли боксери з усіх регіонів України. За підсумками, збірна Харківської області здобула одну золоту, дві срібні та дві бронзові медалі.